У депутатів фінальний ривок. Вже за годину у парламенті розпочнеться останній робочий день перед канікулами. Це буде й останній шанс ухвалити невідкладні закони. Зокрема, призначення повторних виборів у проблемних округах. Вчора народні обранці працювали до ночі, але визначитися з перевиборами так і не змогли. Опозиція вважає, що спірних округів 5 і що вибори мають бути посеред осені. Натомість регіонали нагадують, суд нещодавно позбавив мандатів Балогу та Домбровського, тож тепер округів 7. І наполягають на своєму варіанті законопроекту. В этом законопроекте дата выборов не определяется парламентом, а передается право определить по дате выборов Центральной избирательной комиссии. И там идет разговор о 7 округах. Нам пропонуют або в серпні на День Незалежності, або на католицьке Різдво. Ну, треба ж трошки поважати людей. Тому, ще раз таки, дату узгоджуємо консенсусом, 5 округів і відсутні жодної норми, яка б дала можливість сфальсифікувати вибори чи не допустити кандидатів від опозиції. Працювали депутати так довго, що вечеряти довелося просто в залі. Фотографії пікніка регіоналів в інтернеті виклали опозиціонери. У меню – закуски, фрукти та різноманітні напої. А на десерт – морозиво. Ним на цих кадрах ласують депутати.